Усім привіт, дорогі підписники, глядачі, ми перебуваємо у селі Молодьків. І саме тут відбувається і палає повстанська ватра пам'яті. Це Україна, каже нам, твердих не гнуть, гартують муки. Хто не схилився ворогам, благословлятимуть онуки. Слава Ісусу Христу, дорогі односельці! Сьогодні ми зібралися на музично-поетичний вечір, присвячений Дню захисників та захисниць України, Дню українського козацтва, 81-й річниці створення Української повстанської армії та покрови Пресвятої Богородиці біля оцієї ватри, щоб розбурхати полум'я спогадів про наших захисників усіх поколінь, які на усіх етапах становлення української державності боронили її. За давнім християнським звичаєм просимо отця Анатолія благословити наш захід молитвою. Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, завтра ми відзначаємо одне із найбільш шанованих свят впродовж багатьох поколінь. Це покрова Пресвятої Богородиці. Це свято, яке по-особливому шанували воїни-захисники в усі часи, починаючи з княжої доби, в час козацької доби, воїни УПА і сучасні наші воїни-захисники. Кожен із нас має матір. Наша матір привела нас у цей світ. Але в кожного із нас є ще одна мама. Це є наша земля Україна, і є Мама Небесна, це є Матір Божа, яка є матір'ю кожного християнина. Тож нехай вона оберігає усіх, від найменших до найбільших, оберігає захисників, оберігає наших воїнів, які боронять нашу Україну. Сьогодні знаковим є ця ватра, цей вогонь. Допоки вугілля, грань, дрова, збиті докупи, вони горять. Якщо ви зараз заберете шматочок вуглинки в бік, за кілька хвилин вона загасне. Це ознака того, що коли ми єдині, ми горимо разом. Тому ми повинні палати духом, як християни, і палати духом, як українці. Один одного підтримувати, один одному допомагати, один за одного молитись, і творити одне одному добро. Тому прошу зараз всіх піднятися, підвестись, щоби прочитати спільну молитву за Україну, за воїнів і за наш український боголюбивий народ. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти між жонами, і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Спаса душ наших. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Молодці! Щиро дякуємо отцю Анатолію за благословення і продовжуємо наш захід. І знову осінь, золотава осінь, криває барвами гілки, але сумує. Іноді голосить, бо знову стали в бій захисники. А на моїй землі йде війна. Горить душа вогнем на полі бою. Скажи, Росіє, чия в тім вина, що наші діти знають присмак болю. Я тебе ненавиджу, війна, виконує Олексій Кокисляк. Я в дитинстві грався в війну, бігав з іграшковим автоматом, виграв я битву.
мав стати воїном, солдатом. То була лиш казкою війна. Ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжній смерті принесе собою. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, награйтесь цю війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що життя поклав за рідний дім, зупинив ворожу цю навалу. Це для мене він зберіг веслу, щоб ходив я з друзями до школи, його ту посмішку ясну не забуду я уже ніколи. Я тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти, я прошу, награйтесь цю війну. Хочу бачити могили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили, хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили. Тебе ненавиджу, війна, я давно всі знищив автомати, проклинаю я тебе, війна, я не хочу у людей стріляти. Я прошу, не грайтесь в цю війну, я не хочу бачити могили. Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Хто поверне посмішку ясну мамі ті, що сина її вбили? Молюся тихо і запалю свічку з проханнями до Богородиці дознов. Благаю щиро, вдень і кожну нічку, щоб воїня взяла під свій покров. Щоб усі в окопах хлопців захистила, які на захист України стали, щоб омофором їм своїм накрила, як тих, що колись в країну захищав. Дай, дівчино, руку на прощання. Може, вже в останній раз? Прийшла година, час йти до бою, мушу сповняти наказ. Ой, їдь, їдь, мій маленький, та не заберися, на конику вороненьким, та назад повернися. Подай рученьку, бувай здорова, не плач, дівчино, не журись, що на те є Господня воля, може, повернусь колись. Їх весна не там зустріла, і не ті пісні співала, він стріляв із кулемета, вона на бої подавала. Доволі спрага була до нестями,
вони йшли в смертельній круговерті, аби не стати покірними рабами. За батьківщину ладні були вмерти. Ще волі вороги живі зостались, та не здолати нас, не підкорити. Захисники й тепер до бою стали, до волі дух у душах нам не вбити. Ура! Бувай здорова, мила. Вже треба йти боротися за волю. Орда ворожа нашу землю вкрила, хоче забрати у нас долю. Бувай здоровий, буду чекати, буду молитися до Бога, щоб на Україні стихли гармати і настала швидко перемога. Ми стали поколіннями війни, змінилися назавжди наші очі, прокинулися мужніми сини, покрились сталлю голови дівочі. Повернулися додому ті сини, які на цій святій землі зростали, які любили, вірили, могли і в мирний час звитяжко працювали. Не повернулися, хоч досі нам зоря ще їхні щирі душі на прощання. Давайте всіх шануємо сьогодні скорботною хвилиною мовчання. Єдина суд, герої, що стояли до кінця, на превеликий жаль, вони тепер живуть у спогадах, моїх уже нема, на превеликий жаль, вони тепер живуть у спогадах, бо їх уже нема. Їх дома виглядали рідні батьки, ще було серце, рвалося душа. Не вірилось ніяк, що їхні діточки не вернуться, бо їх уже нема. Не вірилось ніяк, що їхні діточки не вернуться, бо їх уже нема. Концертні вечори, у черствого появиться сльоза. Великим тиражем у світ підуть книжки. Чудово, але їх вже нема. Великим тиражем йдуть книжки, чудово, але їх вже нема. Хто приволати просимо, не допусти, щоб далі обривалося життя. Про тих, хто відійшов, свій спогад збережіть. А більше що, бо їх уже нема. Про тих, хто відійшов, свій спогад збережіть. А більше що, бо їх уже
Нема. Наталії Мандзюк та Віктору Іванківу за виконані пісні і продовжуємо наш святковий захід. Всім нагадуємо, що захід носить благодійний характер, тому у нас є скринька, і хто бажає кинути для потреб ЗСУ, а тобто для потреб захисників з нашого села, можете вкидати туди свої кошти. Йду по землі, свята моя земля, порепана, немов рубцями вкрита, катована, штурмована, та все ж незламна, незнищенна і невбита. Йду по землі, яка для мене все, над нею в небі тільки Бог і вітер. Навколо тиша, де йшли колись бої, на тому місці розквітають квіти. Пам'яті трьох братів, які загинули за незалежність України, присвячується. Нашу незалежність триває. І зараз у відкритих боях воюють наші односельчани. Тож від імені усіх жителів нашого села вітаємо їх з Днем
захисників. Щиро бажаємо якнайскоріше повернутися до рідного села з перемогою. Немає слів, щоб висловити нашу вдячність. Тож щиро молимося за вас, дорогі наші захисники, і даруємо пісню. Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело, в ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Згадалось, як часи козацькі, народ наш вільно заспівав, тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував, тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував. Давно за північ та не спиться, снуються думи в голові, чи доживу я, чи побачу Україну вільну не в ярмі, чи доживу я, чи побачу Країну вільну не в ярмі. А тая пісня селом лине, мені надію подає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає. Щиро дякуємо за чудову пісню Назарію Тимківу. І не можемо оминути увагою на сьогоднішньому заході подію, яка цього тижня сталася у нашому селі. Це ремонт дороги, на який всі жителі так довго ждали. Тож від імені всіх односельчан, всіх молотківчан хочемо подякувати всім причетним, хто приклав свої зусилля, щоб дорога була. Називаємо тих, кого знаємо. Це наш міський голова Зіновій Андрійович, депутати обласної ради наші односельчани Василь Івасик та Михайло Головчук, наш сільський староста Степан Івасик та наші сільські депутати Володимир Бандзюк, Марія Юрчило та Василь Турів. Щиро вітаємо усіх причетних зі сукупністю свят. Бажаємо завжди бути здоровими і хай за ваше добро повернеться до вас сторицею. Нам важко говорити про війну. Вона забрала тих, хто найрідніший. Але вони загинули за мир, за рідний край, що серцю наймиліше. І проросте та праведна весна, плоди достигнуть сонечком налиті, засяють у полях, де йде війна, синівські очі, як волошки вжиті. І житиме, ви чуєте, повік, співатиме, бо досить їй ридати. Країна має вельми славний рід,
Її ніхто не зможе подолати. Музично-поетичний вечір, присвячений Дню захисника та захисниці України, Дню українського козацтва, 81-й річниці створення Української повстанської армії та покрови Пресвятої Богородиці. Ми щиро дякуємо Господу Богу та нашим захисникам за можливість нам виступати перед вами. Дякуємо усім учасникам, які сьогодні приймали участь. Це Наталія Мандзюк, Назар Командзюк, Олексій Кокисляк, Настя Федорак, Віктор Іванків, Марічка Худецька, Міша Мандзюк, Аня Івасик, Оля Тимків, Станіслав Кисляк, Христя Верстюк. Ще раз вітаємо усіх зі святами, бажаємо якнайшвидшої перемоги, щоб ми наступний захід проводили уже під мирним небом України. Слава Україні! Дорогі захисники та захисниці України, щиросердечно дякуємо вам, що маємо можливість проводити такі культурно-мистецькі заходи, як сьогодні ми провели у Молодькові. Це музично-поетичний вечір «Повстанська ватра пам'яті». Ми старалися розбудити у глядачів те полум'я
спогадів про усіх поколінь наших захисників, починаючи від козацької доби, воїнів УПА та сучасних воїнів-захисників. Щиросердечно ще раз вітаємо усіх святами. Слава Україні! Достав подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, свій до свого, по своє. Підтримай канал, підтримай українське, до зустрічі, слава Україні, героям слава!